інспектор Кілдер зі Скотланд-Ярду розслідує серію жахливих убивств. Існує міф, що за ними стоїть містичний голем із Лаймхауза. Біс сценариста «Жінки у чорному». Він убив цілу сім'ю на Редкліфській дорозі. На минулому тижні вбив повію. Голем безумний. Навіть у безуму є логіка. До Джека Різника. Інспектора Кілдер. Схоже, сер, я знайшов свідка у Лаймхаузі. Я не можу розповісти вам, що знаю. Допоможіть мені. Обіцяю, з вами нічого не станеться. Страх мав інше ім'я. Хто був тут 24 вересня? Того дня було четверо чоловіків. Джон Крі, Дарліно, Джордж Кесінг, Карл Маркс. Газети пишуть, це ваша перша справа про вбивство. Скотланд-Ярд намагається зробити з мене цапа від Блайла. Публіка жадає крові. Браво! І голем показує їй виставу. Той, хто дивиться, проливає не менше крові, ніж той, хто завдає удару. Це послання нам. Збісо заплутаний детектив. Скільки людей загине, поки ви впіймаєте голема? Захоплююче і напружено. Збережеш мою таємницю? Я збережу твою. Містичний і заворожуючий. Голем усе ще на волі. Поки ви марнуєте мій час, люди гинуть. Здається, голем хоче вбити мене. Я зупиню його. Я гарантую. Ми усі носимо маски. Чи не так? Вистава триває! Голем. У кіно з 21 вересня.